Вони не пускають своїх дітей до школи вже 2 місяці, бо бояться за їхню безпеку, а їх за це до суду. Жителів села Старобихівка на Волині штрафують за зрив навчального процесу. Батьки пояснюють, десятиліття чиновники не можуть почати будівництво нової школи, а стара – аварійна, тісна і холодна. Вчитися там просто неможливо, тож діти сидять по домівках. Наші журналісти стежать за проблемною школою від самого початку. Чи зрушить справа нарешті з мертвої точки? Дивіться далі. Свято першого дзвоника досі не відбулося у сільській школі на Волині. В селі Стобихівка 2 приміщення. Настільки тісні та аварійні, що селяни досі не пустили дітей на навчання. Понад 2,5 сотні школярів вчаться дома. Майже десятиліття місцеві вимагали звести для малечі нову, просторішу, теплу і безпечну школу. А поки пускати в холодні потріскані класи категорично відмовляються. Вдома вчаться, вдома читають, пишуть, рахують. О, першачок майбутній. Вчить букви. Я розумію, що не та освіта, але в нас в школі і не ті умови, щоб здобувати там таку освіту. У нас в хаті тепло, а в школі що? Тряпки замерзають. Ми прийшли на 8 березня, з потолка вода капала. Нас хватає вчителів і нас хватає дітей. Нас нема де навчати дітей. На початку навчального року до батьків, які збиралися на протест із заявами, що учні в аварійні класи не підуть, приїжджали поліція та освітяни. Школа досі зачинена. Діти на навчання не ходять уже 2 місяці. Та батьки кажуть, щойно у селі побачать будівельну техніку для спорудження школи, навчання відновлять. Згадали про порушення прав дітей після погроз селян перекрити міжнародну трасу. Після мовчанки тривалістю всю першу чверть чиновники оголосили тендер на будівництво школи. А батьків почали судити. Повістки зі звинуваченнями у неналежному виконанні батьківських обов'язків отримали майже 1 сотня жителів. Судять, що мали школу строїти, щось робити, то отак, отак нас збирають кожен день. Тиснуть вони на нас, щоб ми просто замовкли. Розгляд адмінсправи триває майже 4 години. Ознайомившись з документами, суддя визнав батька винним. Штраф до 1700 гривень. Визнати винним у вчиненні адміністративного правопорушення та накласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 850 гривень. Батьки обурені, та пускати в аварійні приміщення школярі відмовляються і після суду. Здоров'я дітей важливіше. Притягуючи батьків до адміністративної відповідальності за зрив навчального процесу, фактично, треба з'ясувати, чому саме відбувається цей зрив навчального процесу. Подивитися, чи належні умови, чи забезпечило управління освіти належними умовами дітей. Учителі збираються у сільській раді. Втратити роботу бояться, але погоджуються. Вчити дітей треба в нормальних умовах. Ми всі старалися вирішити його по-любовну, але в них ультиматум, поки не почнеться будівництво школи, діти в школу ходити не будуть. Та поки чиновники з жителями Стобихівки торгувалися, вартість будівництва школи зросла на 35 мільйонів гривень. Переможець тендера буде за 2 тижні. Тим часом батьки й далі судитимуть. Та все-таки вони сподіваються, що нарешті за 10 років справа таки зрушить з місця, і їхні діти зможуть вчитися в гідних умовах. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.